від Європейського банку розвитку реконструкції, Європейський інвестиційний банк, інших міжнародних фінансових установ. Вже зараз ми очікуємо до 3 мільярдів доларів в поточному році. Як інвестиції в українську економіку. Але саме основне для нас – це деескалація ситуації на сході України і позбавлення України від російської військової присутності. За інших обставин, треба відверто говорити, залучити приватного інвестора в країну, яка має війну з ядерною державою, чим є Російська Федерація, дуже складно. І Путін спеціально це робить для того, щоб іноземні інвестори не приходили в Україну. Ми проводимо першу конференцію на підтримку України, в якій беруть участь близько 500 учасників, які представляють понад 50 країн. Це конференція, яка має на меті перше підвести підсумки реформ в Україні, друге – визначити пріоритетні цілі, які Україні разом з нашими західними партнерами необхідно йти. І третє – це підготуватися до подальших спільних зустрічей, як в Україні, так і за межами України. Значить, конференція по підтримці України – перший крок. Наступний крок буде інвестиційна конференція в Сполучених Штатах Америки. Також наступна конференція – це буде конференція в Німеччині інвестиційна, мета яких – залучення іноземного капіталу виключно у якості приватних інвестицій. Також в Києві буде проведена Київська безпекова конференція, яка буде в основному акцентуватися на питаннях деескалації ситуації і боротьби проти російської агресії. В кінці поточного року ми з нашими західними партнерами плануємо провести велику інвестиційну конференцію, яка також підведе підсумки реформ і дасть нам дороговказ і також план по тому, які додаткові фінансові ресурси Україна може залучити і Україна може отримати. Безпрецедентний рівень сьогодні учасників нашої конференції. І дуже важливо, що вчора на саміті Україна-ЄС було, власне кажучи, підведено підсумки проведених реформ, і Європейська комісія дала дуже чітку оцінку, позитивну оцінку проведених реформ, і це зазначено в рішенні саміту, і також визначили ті подальші реформи, які необхідно проводити в Україні. Так що це перший, але важливий крок в отриманні додаткової підтримки наших міжнародних донорів, наших партнерів, і в тому, щоб Україна стала дійсно повноцінною європейською державою.